Ми вітання тим, хто щойно до нас приєднався. Нагадую, що в ефірі MCT – це молодіжна служба інформації. Оскільки за вікном цвітуть ще сакури, це означає, що свято сакури в Ужгороді ще триває. Ну, власне, про заходи, які вже відбулися, і про заходи, які ще можна буде відвідати в рамках цього свята, ми сьогодні і поговоримо. Ну і цю інформацію нам розкаже наш гість, з яким я вас знайомлю. Це Євген Бобров, начальник управління у справах культури, спорту, сім'ї та молоді Ужгородської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Вечора, пані Тетяна. Пане Євгене, насамперед хотілося б дізнатися, яким буде, ну, власне, свято сакури, так, це вже своєрідна традиція, як я і казала на початку нашої програми, що це вже така візитівка нашого міста. Ось, і хотілося б дізнатися, власне, формат свята з року в рік трошки видозмінюється, так, що додається, якісь заходи, якісь навпаки прибираються, так, забираються зі списку. От, яким буде формат цьогорічного свята? Ну, він, власне, вже розпочався. Тобто, ну, так. Да, з 24 квітня по 10 травня Ужгородською міською радою започатковане, так мовити, свято, яке вже називається «Сакура-2012». І в рамках цього свята на протязі цих днів відбуваються різноманітні дійства, пов'язані із цвітінням сакури. І якраз так і получилося, що і святкування до Дня Перемоги, заходи до Дня Перемоги. Угу. Отже, за цей вони час... Вони об'єднані, так? Да, ми їх об'єднали, якби одне, у свято «Сакура-2012». Які заходи найбільше акцентуються, до прикладу, чи спортивні, чи культурні, чи розважальні, чи це своєрідний мікс в цьому святі? Да, ми можемо сказати, що це мікс. Ну, можна відокремити окремі такі, ну, от як дуже брендовий фестиваль, на який з'їжджаються дуже багато туристів. До речі, було так по різним джерелам, по підрахункам, до 300 тисяч в нашому місті відвідало фестиваль вина та меду «Сонячний напій». Угу. От, власне, він проходив розпочався так з 28-го, легенечко розпочався. 29-го вже було святкове відкриття, і до 2 травня він тривав. От, на цьому фестивалі, ну, із нашої Ужгородці практично я бачив всіх, кого я знаю. Туристів було дуже багато, всім сподобалося. Саме Савіне гніздо було, ну, вщент заставлено виробниками і вином, виробники, які пройшли до початку свята, вони пройшли всі необхідні моменти, які стосуються якості вина. От, вже з дегустаторами, сомельє, з іншими, оприділилися переможці, кращі переможці, їх, до речі, десь біля 40 щось виноробів було. От. І саме переможці виставляли свою продукцію на дегустування. От. І, повірте мені, я, наприклад, дегустував, пробував. Такий ваш улюблений сорт. Я навіть не можу зараз сказати, який у мене вже улюблений сорт. Ну, раніше я завжди віддавав перевагу Троянді Закарпаття, от, цьому напою. А зараз я вже навіть не скажу, бо Троянду Закарпаття так. Сподобалися різні сорти, так? Да, різні сорти. Навіть по враженням туристів, з якими спілкувався, вони також, ну, вони обирали собі за смаком, звісно, але всі вина, ну, всі вина за один день неможливо перепробувати. Фізично. Ну, організм не витримає, особливо молодий. Да. От, туристів було дуже багато. Переможці 29-го були нагороджені на головній сцені фестивалю. До речі, де розташована головна сцена? На театральній чи? На театральній, так. Була велика сцена. Всі культурні заходи там, і нагородження, концерти, кожен день тривали концерти, і всі найкращі колективи самодіяльні нашого міста виступали
рок-гурт «Рокаш», вже відомий у нас. Мукачевський, так. Да, у нас на Закарпатті Мукачевський. Виступав, до речі, свою презентацію показав джазовий колектив наш. От. Хто був тоді на площі, це першого числа відбувалося. Були просто вражені цим колективом. Це дійсно відкриття для нашого міста, цей джазовий колектив. А як він називається? Джаз-бенд, ще сама назва у нього, якби вона формується, сама назва. От. Ну це було дійсно. Зрозуміло. Ну, в принципі, можна сказати, що цей фестиваль, так, це хороша можливість презентувати те, що є у нашого міста. У нашого міста, так, да, це бренд нашого міста, тому що всі готелі, всі гостиниці нашого міста, всі були зайняті туристами. Тобто неможливо було, от у мене і друзі телефонували приїхати, щоб я готель зняв. Просто не було. Не було місця, було заповнене. На друге число ми взагалі зробили, якби, під зав'язочкою цього свята, ще і на нашу поштову площу прийшов цирковий слон з артистами. І відбулася після цього, як слон показав те, що він може, запросив якби наших гостей в цирк. Відбулося ще шоу-концерт, шоу-програма циркового колективу, шоу-балет виступав. Ну, до речі, так свято. Мені, наприклад, мені от друзі казали, знайомі, що дійсно свято відбулося в тому масштабі, в якому би воно повинно. Ну, можна сказати, що перша частина свята так було більш зосереджено на культурних таких заходах, так? А решта свята, власне, продовження його, яке ще буде тривати до 10 травня, більше все ж таки зорієнтоване на спортивні заходи. І спортивні, і творчі. Ні, тобто у нас... Все ж таки балансує, так? Все балансується. Тобто і творчі є заходи, є спортивні, є заходи, які проводяться по бібліотеках, по школах міста. Ну, все пов'язано з Сакуром. Пане Євгене, от скажіть, будь ласка, от я, до прикладу, була трошки здивована, що цьогоріч перейменували, так, власне, саме свято. Колись воно називалося Сакура Фест. Чому такі зміни, з чим це спричинено? Зміни відбулися тільки в тому, хоча сама назва Сакура Фест, да, це наше, ну, наше закарпатське слово, так, воно з цим асоціюється. Але Сакура Фест – це частний бренд, тобто він придуманий, да, приватний, придуманий іншою людиною, і тому ми, ну, вирішили зробити, щоб, так? Ну, не робити таких кроків, якби, щоб не було ніяких суперечок і всього іншому, все рівно місто має мати своє місцеве свято, не приватне свято. Да, приватне, це теж добре, але іменно місцеве свято. І тому цьогоріч ви якось виокремилися? Да, ми, ну, вирішили, організатори, міська рада, вирішили зробити його щорічним. І, ну, тільки будуть роки мінятися. Сакура 2012. Я думаю, що зараз буде змінюватися з роками і програма. І програма, так. На даний час стільки є творчих заходів і спортивних заходів в цьому святкуванні, що, ну, ми можемо продовжити і продовжувати, але сакури вже потрішки відцвітають. Так. Да. От. І тому от такий формат вибраний. Думаю, вдало він вибраний, вдало вийшло, тільки в тому, що сакури ще цвітучі. Ми, іноді буває так, що туристи їдуть, але вже сакури відцвіли. Да, вже можуть подивитися. Залишилось тільки опале листя. Так, так. Цвіт, власне. А пане Євгене, скажіть, будь ласка, от якщо говорити про Сакуру Фест в минулі роки, так, ну, минулорічні, то я пригадую, що, здається, у 2009-му була така дуже хороша традиція, що в рамках цього свята висаджували, відкривали, власне, алею сакур. А чому цієї традиції зараз вже немає? Ну, не традиція, а, власне, цієї акції, тому що мені вважається, що я вважаю, що вона досить логічна і перспективна, так? Враховуючи те, що деякі дерева вже вирубуються з часом. Тому, ну, вони не гадати? Стільки вирубуються, скільки, чи, може, вони захворіли, чи шкода, що є в місті вандали, які зробили, ну, ви все знаєте. Ну, знаєте, писали про це засоби масової інформації. Ну, тобто чому немає в рамках? Ні, не було
якби висаджування сакур відбувається, просто ну, не надається такого широкого розголосу. Тобто я ну, не думаю, що треба дуже сильно акцентувати на тому, що ми ну, сакури і так висаджуємо, замінюємо. По-друге, не головне розпіарювати все це, а просто робити свою справу, висаджувати і підтримувати той вигляд нашого міста, який є і зараз. Тобто сакури висаджуються. Не завжди, можливо, бюджет дозволяє цього зробити. А коли ну, викраються якісь гроші на те, щоб замінити, то вже замінюється. Тобто традиція вона і залишилася традицією. Тобто сакури висаджуються. Гаразд. Добре, давайте повернімося до власне програми так, фестивалю. Хотілося б пригадати, власне, так як він розпочався 24 квітня, то під час відкриття відбулося свято Міжнародний фестиваль, так, мистецький, називається він Закарпатський Едельвейс. А, в принципі, статус міжнародного має цей фестиваль, так? Які країни брали участь взагалі? Розкажіть трошечки це про цей фест. Це вже сьомий фестиваль. Цього року він пройшов під патронатом Ужгородського міського голови за підтримки Віктора Володимировича. На фестиваль, до речі, я в журі сидів того фестивалю, на фестиваль було запрошено колективи із приїхав, запрошені дуже багато було, ну, хто міг, зміг добратися, хто міг дозволити себе це. Були представники з Білорусі, 3 чи 4 колективи. І вокальні, і танцювальні. Були Західна Україна, Львів, Чернівці, були росіяни, також були із Москви, із Москви в журі представник був, із, теж із, не пам'ятаю вже з якої області, з двох областей Росії теж приїжджали, виступали це і акордіоністи були, із Білорусі був дуже сильний акордіоніст, він, до речі, давав свій концерт у музичному училищі. Були представники зі Словаччини. Мислом, 5 країн було представлено. В результаті хто переміг? Ну, гран-прі не тому, що це власник міста Ужгорода, да, чи власник Закарпаття, ну якби ну, не власник, а хазяїн, да, будемо так казати, завоювала Уліана, наша дівчина із Ужгорода. От, вона стала володарем гран-прі, так, якби основного. Но гран-прі отримали в різних номінаціях, в яких номінаціях проводився фестиваль, у кожній номінації були свої гран-прі. От, а Уліана. Вона отримала у вокалі. Uh-huh. От. Гран-прі ще отримали з Білорусі, з Росії, ну, одним словом, всі. Який колектив вас вразив особисто? Мене дуже вразили, дуже мені сподобалось дві дівчини, дует із Білорусі. Uh-huh. І, ну, не знаю, чому, ну, тільки Білорусі. Я якраз був в журі на танцювальному і вокальних жанрах. От. Іменно що з Білорусі дівчини настільки дівчата таким чистим голосом, таким і можна сказати, і народним, і естрадним. Ну, вони от просто вразили. Наполонили ваше серце. Ну, полонили. Я обично, ну, от, коли сижу в журі, то завжди я відчуваю, ну, коли дійсно щось воно супер виходить. У мене йдуть мурашки, я заворожений. Просто я дивлюся, я слухаю і смисл пісні, твору, і власне і виконання. От, ну, бульбаши, можна так казати, вони дійсно вразили. І маленька дівчинка там одна була, яка ну, вундеркінд, такий музичний вундеркінд. Зрозуміло. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, про урочистості до Всесвітнього дня книги та авторського права, які відбулися. Це було вже 26-го? Да, це в один день було. Ага, 24-го було в один день, тому що на Театральній площі проходив фестиваль книги, а
Знаєш, що відбувся літературний квест і зустрічі з письменниками. Так, розкажіть більше детально про це, як це відбулося. Це теж традиційний такий квест. Він вже, до речі, по-моєму, третій рік вже робиться, чи четвертий. Засновниками його є управління освіти, школи міста. І приурочений він до Всесвітнього дня книги. Це такий, ну, своєрідний, як для всіх школ, ну, проходять у всіх школах з нашими письменниками зустрічі. Зустрічі, так? Так, після того на театральній площі збираються діти зі всіх школ у костюмах. Угу. Тих персонажів, які вони вибрали. Улюблених героїв, да. Так? Да, улюблених героїв із цих книг. От. І відбувається, виставляються також палаточки, запрошуються всі книгарні, які хочуть прийняти участь у цьому заході. Також по можливості в цих палаточках письменники приходять, роздають автографи до цих книжечках. Ну а діти, власне, учасники вже показують свій концерт, отривочки із вистав. Ну, в принципі, я думаю, що цей захід дуже доречний, тому що молодь у нас в Ужгороді і загалом в Закарпатті дуже читаюча. Да, вона так, можна казати, ну тому дуже що можна читає. Сказати, ну, що вже сформувався вона... дуже такий хороший, сильний літературний рух, так, молодіжний літературний дуже рух. Дуже добре, що він підтримується, тому що молодь не дуже, не стільки, можна казати, що лінива, да? Просто інтернет він більше заполоняє. Ну і скажу вам, що більше. Вартість на книжки, так, на друковані речі, досить таки значна. Тому не кожна молода людина може собі її дозволити. В цьому, власне, проблема. Ну і скажімо так, хотілося б дізнатися ще трошечки про спортивні заходи, тобто що відбудеться вже, власне, від сьогодні, з 7 травня, так, до 10-го, які заходи відбудуться. 10 і 12 травня буде відкрита першість міста Ужгорода і 13-й міжнародний турнір з художньої гімнастики «Сакура» Закарпаття, яка відбудеться у спортивному комплексі «Юність». З 9-ї години запрошуємо всіх, будь ласка. Всі і ужгородці, і гості нашого міста, хто буде дивитися, будь ласка. Ми чекаємо. Далі ще можу... Самі такі, ну, ключові. Такі ключові. На жаль, позавчора і вчора відбувся вже третій міжнародний турнір з фехтування країн Карпатського регіону, який присвячений пам'яті заслуженого тренера України Віктора Герея. Це серед юнаків та дівчат відбулося змагання, але от саме таким знаковим от буде на даний час, ближайший час, от це першість міста Ужгорода, «Сакура Закарпаття», міжнародний турнір з художньої гімнастики. Угу. Оце таке ближче, найближче. Зрозуміло. Тобто, в принципі, відвідати буде що? Загалом, більше, я так розумію, спортивних заходів, так? Спортивних, ну і наближається свято 9 травня. От також буде багато заходів проходити з цим святкуванням, приурочені до цього святкування. І спортивні змагання. 9 травня всі ми підемо вшанувати пам'ять загиблих героїв на кладбище. Героїв у амфітеатрі для ветеранів відбудеться святковий концерт, буде організована польова кухня, фронтові 100 грам. Ну і все в традиціях. В найкращих традиціях. До речі, я вже казав, що також започаткована акція управління справи культури, спорту, сім'ї та молоді, які я очолюю безкоштовно 9 травня всіх ветеранів війни, іменно ветеранів. Дві ужгородські служби таксі будуть обслуговувати безкоштовно.
От. Ну, я думаю, що вони не дуже будуть мати змогу цим скористатися, тому що більшість вулиць у центрі буде закрита. Тому... Ну, воно настільки закрите не буде, але ветерани, які... Ну, які я зрозуміла, мають... яким необхідно буде, то, да, в принципі, будуть мати таку акцію. Також, якщо можна, то користуючись нагодою, ще до 9 травня 2 дні, якщо, може, є якісь громадські організації чи які інші, долучитися, да, долучитися до акції, ну, любі їх починання, я думаю, будуть з вдячністю прийняті ветеранами і мешканцями нашого міста. Що ж, пане Євгене, на жаль, ефірний час завершується. Я дуже дякую вам за розмову, за інформацію. Ну, а вам, шановні друзі, я дякую за увагу. Якщо ви отримали цю інформацію, зацікавилися такими, власне, фестивалями, так, який вже триває як Сакура, то обов'язково приходьте саме на той захід, який вам найбільше до вподоби. Ось. Ну, а я вам дякую ще раз за увагу і до зустрічі на телеканалі ТИСА-1. Гарного вам вечора, хай щастить, бувайте!